Доброго ранку, сильні люди вільного міста. Давно ми з вами не спілкувалися в прямому ефірі. І, знаєте, спочатку була втома, таке вигорання. Після цього, скажу вам, може в мене була домовленість з російським генштабом, що я не виходжу в ефіри, вони не бомблять наше місто. Сьогодні зранку ми всі прокинулись від гучних вибухів. Слава Богу, по Житомиру нічого не прилетіло, були обстріляні військові об'єкти навколо Житомира, з літаків були запущені ракети, вони зайшли з Білорусі, і сумарно було 24 ракети запущено по військовим частинам і по об'єктам навколо Житомира. Я не можу коментувати, де, що, як, є чи нема жертви. Це справа наших військових, військової адміністрації. В Житомирі все спокійно. І ми бачимо, що Лукашенко петляє перед Путіним, петляє перед своєю армією, петляє перед Заходом. Але сьогодні ми побачили, ми знали, хто він такий, сьогодні ми побачили, що Білорусь так само приймає участь в війні, як і Російська Федерація. Тому будуємо укрепрайони вже на кордоні з Білорусією, навколо Житомира продовжуємо будувати, і все буде добре. Тримаємося.